Благодійний пісенний фестиваль «Як у нас на Україні» організували у 2010 році вчитель математики Галина Дудар та її випускники. Цьогоріч його проводять вже втретє. Мета подвійна – зібрати гроші для благодійності і популяризувати українську пісню. Кошти, вилучені на цьому фестивалі, ми завжди відправляємо на благодійність в дитячі будинки або в сиротинці. Цей фестиваль дуже шанується в нашій школі, оскільки в ньому бере участь багато талановитих дітей. І він, можна сказати, приносить багато користі і може відкрити багато талантів для нашої школи. Цьогоріч фестиваль тривав 2 дні, оскільки минулорічний досвід показав, що одного замало. Наш фестиваль буде довго жити, тому що бажаючих багато. Буквально навіть вже ми так оголошуємо до якогось там часу подати заявки, то буквально за пару днів ще до початку ще ми хочемо теж співати, а дитині не можна відмовити. Учасники фестивалю виконують лише українські пісні. Участь беруть і родинні дуети, і колективи інших шкіл Тернополя. Галина Михайлівна, організатор, вона попросила, щоб я і ще одна дівчинка Лілія Росевич, ми відкривали фестиваль піснею «Як у нас на Україні», так і називається фестиваль. Також я тут виступала з ансамблем, співали патріотичну пісню «Ой, у лісі на полянці», і сама я співала сольну пісню «Отаман». Дуже люблю співати, я вперше на цьому фестивалі співаю українську пісню Павла Табакова «Ти моя». Люблю участвувати дуже в конкурсах цих, і цей конкурс так присвячується українській пісні. Я вирішив заспівати цю пісню. Це любовна пісня, її дуже багато хто виконує, і хочу, щоб послухали її в моєму виконанні сьогодні. Я думаю, що цей наш фестиваль може стати міським фестивалем. І може проходити не тільки в нашій школі, а залучатися можуть інші школи, але щоб воно не перетворилося як на такому рівні, як огляд художньої самодіяльності. Ми цього боїмося, ми цього не дуже хочемо. Тому що зараз тут такий азарт, знаєте, ми тут визначаємо переможця, тому що він благодійний. У рамках фестивалю також провели 2 ярмарки – «Солодкий» та ярмарок учнівського рукоділля. Лише від продажу смаколик вилучили більше 3000 гривень. Усі гроші, зібрані у 19-й школі на благодійному фестивалі «Як у нас на Україні», передадуть на лікування 5-класника 16-ї школи Тернополя Василя Погріщука.